Слава Україні! Вітаю вас на уроці хімії, любі восьмикласники! Сьогодні ми з вами з'ясуємо, що таке лужні метали. Вам уже відомо, що періодична система хімічних елементів або таблиця Менделєєва – це класифікація хімічних елементів, що встановлює залежність властивостей елементів від заряду ядра атома. Система є графічним виразом періодичного закону, відкритого Менделєєвим у 1869 році, який встановив залежність властивостей елементів від їхньої атомної ваги, у сучасних термінах – від атомної маси. На 2022 рік відомі всі елементи перших семи періодів таблиці. Група – це колонка елементів періодичної таблиці. Елементи в межах однієї групи зазвичай мають однакові електронні конфігурації на своїх зовнішніх оболонках. Відповідно, елементи, які належать до однієї і тієї ж групи і підгрупи, традиційно мають схожі хімічні властивості і демонструють явну закономірність у зміні властивостей у міру збільшення атомного номера. Групам даються номери у напрямі зліва направо. Деяким з цих груп були присвоєні тривіальні, несистематичні назви, а саме лужні, лужноземельні, галогени. Лужний метал – будь-який із шести хімічних елементів, що входять до першої групи головної підгрупи або першої А-групи. А саме – літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій. Лужні метали називаються так тому, що при реакції їх з водою утворюються їдкі луги. Натрій і калій є шостим і сьомим за поширеністю елементами, що становить відповідно 2,8 і 2,6% земної кори. Інші лужні метали зустрічаються значно рідше, а францій дуже рідкісний і був відкритий лише у 1939 році. Подивіться уважно на анімації. Ви можете помітити, що усі елементи мають лише один валентний електрон на зовнішній електронній оболонці, що робить їх хімічно активними. Цей самотній валентний електрон знаходиться відносно далеко від ядра, тому елементу легше втратити його і утворити позитивний іон або катіон. Наприклад, натрій утворює іон натрій з плюсом, втрачаючи один електрон. Поширеність у природі. Лужні метали настільки високореактивні, що зазвичай зустрічаються у природі тільки в поєднанні з іншими елементами. Найпоширеніші мінерали, такі як галіт, натрій-хлорид, сильвін, калій-хлорид, карналіт, калій і магній-хлориди, розчинні у воді і тому легко відокремлюються і очищаються. Більш складні нерозчинні у воді мінерали, однак набагато більше присутні в земній корі. Фізичні властивості. Лужні метали – м'які метали. Так, наприклад, натрій ріжеться ножем, як вершкове масло, інші трохи твердіші. Вони мають забарвлення від сріблясто-білого до сірого кольору з характерним блиском. Дуже швидко тьмяніють на повітрі. Вони також мають низьку густину, що означає, що вони менш щільні, ніж більшість інших металів. Легкоплавкі і рухливі. Лужні метали мають низьку температуру плавлення від 180 градусів для літію до 29 для цезію. Агресивні, вибухонебезпечні, тому зберігаються в атмосфері інертного газу або під шаром газу. Лужні метали мають високу пластичність, відмінні електропровідність і теплопровідність. Літій є найлегшим металевим елементом. Хімічні властивості. Лужні метали легко реагують з простими і складними речовинами. Вони енергійно і часто бурхливо реагують з водою, вивільняючи водень і утворюючи міцні їдкі луги з виділенням великої кількості тепла. При взаємодії з водою шматочок натрію плавиться і, набувши форми кульки, бігає по поверхні води завдяки відштовхуванню його водним,
який при цьому виділяється. При взаємодії калію з водою утворений водень самозагоряється. Давайте запишемо рівняння реакції. При взаємодії натрію з водою утворюються наступні сполуки. Цей тип реакції належить до реакції заміщення. Отже, формулу води, складної речовини, ми можемо записати у вигляді HOH. І тоді натрій витискає гідроген зі сполуки, стає на його місце. Тому утворюється натрій OH і молекулярний водень. У формулі натрій OH натрій одновалентний. Група OH також одновалентна, тому індекси не потрібно ставити. Потрібно лише вирівняти кількість атомів хімічних елементів у правій і лівій частинах. Давайте розпочнімо з кількості атомів гідрогену. У лівій частині їх 2, у правій частині 3, тобто непарна кількість. Тому перед формулою натрій гідроксиду ставимо коефіцієнт 2 і отримаємо парну кількість атомів гідрогену. В сумі їх буде 4. Тому для того, щоб 4 їх стало і в лівій частині, перед формулою молекули води ставимо коефіцієнт 2. Отже, атомів оксигену теж подвоїлось. Кількість атомів натрію в правій частині дорівнює 2. Тому зліва перед натрієм теж поставимо коефіцієнт 2. Щоб довести, що утворена речовина луг, додамо до розчину декілька краплин індикатора фенолфталеїну. Розчин забарвлюється у малиновий колір. Спробуйте аналогічно записати рівняння взаємодії калію з водою. Активність лужних металів зростає зі зростанням порядкового номера. Лужні метали легко реагують з киснем. Так, літій при взаємодії з киснем утворює літій оксид. Давайте запишемо рівняння реакції. У формулі літій оксиду літій одновалентний, оксиген двохвалентний, тому ми маємо поставити коло літію індекс 2. Таким чином ми бачимо, що в лівій частині рівняння 2 атоми оксигену, а в правій – 1. Тому перед формулою літій 2О виставляємо коефіцієнт 2 і отримаємо 4 атоми літію в правій частині. Отже, на початку нашого рівняння перед формулою літію ставимо коефіцієнт 4. Решта лужних металів утворюють пероксиди і супероксиди. Так, натрій утворює натрій-пероксид, а калій – калій-надпероксид. Більшість поширених неметалів бурхливо реагують з лужними металами. Ось, наприклад, ви спостерігаєте, як розігрітий калій бурхливо реагує з бромом. Бром – це рідкий неметал, реакція супроводжується вибухом. Давайте з вами запишемо рівняння реакції. Калій плюс бром 2 утворюється калій-бром. Калій у формулі калій-броміду одновалентний. Бром також одновалентний. Його валентність визначається як 8 мінус номер групи, у якій він знаходиться. Тобто 8 мінус 7 дорівнює 1. Отже, у формулі калій-бром індекси не потрібні. Потрібно лише виставити урівнянні коефіцієнти. Ми бачимо, що у лівій частині рівняння атомів брому 2. Тому перед формулою калій-броміду ставимо коефіцієнт 2. Ми отримали також 2 атоми калію. Отже, на початку рівняння перед формулою калію ставимо коефіцієнт 2. Аналогічним чином можна записати рівняння реакції взаємодії натрію з сіркою з утворенням натрій-сульфіду – натрій-2С. Отже, лужні метали найактивніші з усіх металів.
Лужні метали демонструють характерні кольори полум'я при нагріванні. Наприклад, натрій дає жовте полум'я, а калій – бузкове. Ця властивість використовується в тестах на полум'я для розпізнавання цих елементів. Застосування лужних металів. Літій-іонні батареї широко використовуються в побуті та електронних пристроях, таких як смартфони, ноутбуки, електромобілі. Висока реакційна здатність і низька атомна вага літію роблять його незамінним для легких акумуляторів із високим зарядом енергії. Лужні метали використовуються як сильні відновники в різних хімічних реакціях. Наприклад, натрій використовується для відновлення певних органічних сполук і у виробництві хімічних речовин, таких як натрій-гідрид. Калій і натрій використовуються як осушувачі для видалення вологи з розчинників і газів у лабораторіях. Калій є важливим хімічним елементом для росту рослин. Тому такі речовини, як, наприклад, калій-хлорид, використовуються як добрива. Натрій використовується у виробництві барвників та пігментів. Натрієві лампи низького тиску використовуються у вуличному освітленні та промисловому застосуванні завдяки їхній високій енергоефективності та тривалому терміну служби. Рубідій і цезій використовуються в атомних годинниках для точного відліку часу в системах GPS, телекомунікацій та наукових дослідженнях. Важливо відзначити, що хоча лужні метали мають багато застосувань, їх надзвичайна реакційна здатність до вологи та повітря вимагає обережного поводження та зберігання, щоб запобігти нещасним випадкам. Отже, сьогодні ми з вами зробили огляд елементів першої А-групи – лужних металів. Якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні хімії!